Шановні колеги, я хотів би відреагувати про ту законодавчу ініціативу від монобільшості представників «Слуг народу» щодо кримінальної відповідальності за невизнання російської агресії. До речі, таку ініціативу виносували представники нашої політичної сили, європейської солідарності. Чому всім разом не об'єднатися і не голосувати? А я вам поясню. Монобільшість виписала так зміни в регламент, що законопроект може зайти в сесійну залу, пройшовши комітет. А в кожному комітеті «Слуга народу» має більшість. І не має шансу пройти будь-якій ініціативі від опозиції демократичної. Що робить представники монобільшості? Вони реєструють цю законодавчу ініціативу у жовтні місяці перед виборами. І йдуть на карантин. Це політичний карантин. Знаєте чому? Бо ні в вівторок, ні в середу не знаходилося більше 170 голосів від «Слуг» за законодавчі ініціативи. Все. Уже монобільшості немає де-факто. І вони, я впевнений, не знайдуть голоси за цей закон. Це маніпуляція перед виборами. Ми 100% всіх присутніх від «Батьківщини» готові за такий законопроект проголосувати. Я думаю, колеги з «Європейської солідарності». Але це маніпуляція. Ми маємо казати, що сьогодні монобільшості вже не існує. І це не є негатив, це є позитив. Бо велика кількість депутатів «Слуг народу» починають не тільки читати, а ще й аналізувати і мислити. І вже не голосують. Так, читати вміють. Це дуже серйозна річ. Вони вже не голосують, чи не, верніше, не тиснуть зелену кнопку по команді з вулиці Банкової. І це позитив. Бо в нас є шанс, що не всі закони будуть прийматись в турборежимі. Бо вже турборежим сьогодні продемонстрував, що в деякі законопроекти, які стали законами, вже треба вносити зміни. І я впевнений, що після місцевих виборів, після того, коли наш народ зробить правильний висновок, щоб нас всіх не зробили в чергове, тоді і зміниться розклад сил в парламенті. Я хочу вірити, що саме демократична опозиція зможе нарешті об'єднатися навколо тих цінностей, про які сьогодні казали колеги.